та аргументація, яку вони висловили, а саме те, що ліквідація судів знаходиться в повноваженнях президента і Верховна Рада не мала права ліквідовувати Вищий адміністративний, Вищий господарський, Вищий загальний цивільний суд, вона абсолютно суперечить тексту Конституції України. Там прямо записано, що саме законом визначається можливість існування вищих спеціалізованих судів, що Верховна Рада і зробила законом, відповідно ліквідувавши такі суди, як адміністративний, господарський, цивільний, вищі суди. У нас єдиний законодавчий орган країни, єдиний орган, який здатен приймати законом. І тому, якщо в Конституції визначено, що законом визначається можливість існування вищих спеціалізованих судів, це означає, що жоден інший орган, аніж крім Верховна Рада, не мав повноважень це зробити. Тут немає жодного порушення Конституції, впевнен, що судді Верховного суду абсолютно свідомі цього. Але вони все рівно роблять звернення до Конституційного суду з метою оскаржити судову реформу. Певен, що це відбувається тому, що цей суд, а точніше ці судді, не здатні до самоочищення. Ці судді не здатні жити по-новому, не здатні жити за стандартами прозорих європейських держав. Тому Народний фронт чітко висловлює свою позицію. Ми не сприймаємо спроби знищити судову реформу як таку, що вимагає український народ від влади в особі президента, який вніс даний законопроект, в особі парламенту, який проголосував за даний законопроект, і в особі суддів, які мали підтримати цю судову реформу і показати українському народу, що судді здатні працювати за стандартах справедливості і справедливого судочинства і закону. А натомість ми бачимо, що судді усіма силами намагаються уникнути цих нових європейських стандартів і скасувати судову реформу.